Всім привіт! Ви на каналі Сотка Радості. Перед вами плакуча шовковиця, яку я зробив сам. І в даному відео я покажу, як її правильно обрізати. У плакучих форм гілки ростуть швидше, ніж вони вспівають затвердіти. І тому нам треба зрізати на верхню бруньку, на таку, щоб крона розкривалася ніби каскадом. На цьому дереві я прищепив три черенки. Перший, другий та третій. Це було зроблено для страховки, можливо, якийсь би не прижився. Прижилися всі. Тепер нижній мені заважає, я його видаляю. А дві верхніх залишаться. Далі я обрізаю гілки, які ростуть вниз і всередину крони. Наприклад, отакі. Я хочу, щоб крона моєї шовковиці була максимально розширена. І тому я обрізаю на отаку зовнішню бруньку. Раз. Два. Така шовковиця теж плодоносить. Плоди закладаються на таких маленьких гілочках. Плоди чорного кольору. Такі гілки я не видаляю. Для декоративності. Так виглядає обрізана шовковиця. Більшу частину гілок ми зрізали. Нові гілки до кінця сезону достануть до самої землі. А перед вами верба козяча, яку теж треба обрізати. Але обрізається вона після цвітіння, так як у неї є квітуючі бруньки. Це так звані котики. А є ще вегетативні. Ось такі. Вони менші і ще не розкрилися. Про цю вербу ми поговоримо пізніше. Дякую за увагу. Далі буде.